працювати, маю право працювати, маю право працювати. З плакатами, каструлями та ложками майже пів тисячі обурених власників та працівників ресторанів і кафе Дніпра вимагають не запроваджувати карантин вихідного дня. Я працюю, я вчився, працюю на кухні, працюю шеф-поваром. В очень обалденном заведении, как бы. Ну, нас хотят уничтожить просто. Изначально. У нас сняли часы. Вы понимаете, это мы теряем очень много денег. Как, за что жить? Ресторатори ще не оговтались від весняного карантину. Відтак ще одного не переживуть, говорить Оксана Гіськова. Маючи можливості продавати все день, не маючи можливості мати виручку, все ж таки зобов'язані будуть платити орендні платежі, інші збори, податки, заробітні плати своїм співробітникам тощо. Олена працює в одному з ресторанів Дніпра. Каже, що вони і так дотримувалися карантинних правил, а додаткові обмеження призведуть лише до збитків та безробіття. Ми дезінфіцируємо всі поверхності, всі поміщення, ми ходимо в масках, в перчатках. Дезінфектори стоять на кожному углу, на барах, на входах, в туалетах, везде. Ми єдина отрасль, мабуть, яка придерживається цих карантинних мер. І менше всього, мабуть, спосіб заразитися в ресторанах. За правилами карантинних вихідних, кафе та ресторани мають бути закриті від суботи до понеділка. Ми хочемо привлечь внимание к данному вопросу ограничений, которые, на наш взгляд, не совсем правильно организованы. Мы не против ограничений карантинных мер или каких-то еще процессов, которые приостанавливают распространение коронавируса. Мы хотим диалог больше с властями. До протестувальників вийшов голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Ми обираємо між повним локдауном чи частковим. Навіщо це? Це. Якщо два дні буде локдаун, то буде ланцюг розповсюдження хвороби буде припинений. Тобто ми працюємо на припинення ланцюга. Вимоги дніпровських рестораторів Олександр Бондаренко пообіцяв передати до Кабміну. Під його стінами сьогодні мітингували і столичні підприємці. Втім, уряд, попри протести, вирішив все ж запровадити в Україні карантин вихідного дня. Він почне діяти вже з 14 листопада. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».